Президент США Джо Байден виступить у четвер зі зверненням до нації, щоб озвучити відповідь на атаку Хамасу на Ізраїль і війну Росії проти України. Джерело Заява Білого Дому. Дослівно, завтра, 19 жовтня, президент Байден звернеться до нації, щоб обговорити нашу відповідь на терористичні атаки Хамасу проти Ізраїлю та жорстоку війну Росії проти України. Деталі. У заяві прес-секретаря Білого Дому Карін Жан Пер щодо виступу Байдена зазначається, що він буде виголошений у четвер о 20-й годині за східним часом о 3-й ночі 20 жовтня за Києвом. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.